є час поговорити про таку страшну штуку, як банки і депозити. Мабуть, що більшість з вас так чи інакше потрапляли в різні банківські афери останніми роками. В когось згоріли кошти, в когось завис депозит, а хтось не може забрати свої гроші з картки, яким він вільно користувався останні багато років, коли була стабільність. Це стосується зараз те, що я буду говорити, і нещасних вкладників Надрабанку, Дельтабанку, Київської Русі, банку Стандарт, банку ВАП і ще багатьох великих, маленьких установ, які зараз попали, ну, фактично в ситуацію банкрутства. Що нам з цим робити? Якщо ваші кошти вже безнадійно заблоковані, не варто шукати знайомих, які б вам вирішили це питання, тому що там, де введена тимчасова адміністрація, доводиться тільки чекати. Після того, як тимчасова адміністрація завершить свою роботу в банку, тут знайде, що там є цінного і що можна продати, щоб повернути кошти, вкладникам будуть повертатися кошти з розрахунку не більше 200 тисяч гривень на одного вкладника. Думаю, що в більшості з вас вклади набагато менші, тож доведеться почекати свої черги, прийти в інший банк, якому держава виділить кошти, щоб вам їх повернути. Що робити тим, хто ще має поки що доступ до свого банку і до своїх коштів? Ну, скажу, річ непопулярною, мабуть, неправильно з точки зору політики, але якщо вам ці гроші дорогі, постарайтеся якомога швидше їх забрати. Більшість банків зараз ввели певні обмеження на кількість грошей, які можна зняти чи з картки, чи з банківського рахунку. Використовуйте всі робочі дні, які у вас є в наявності, щоб відвідати ваш банк і потрошки вийняти свої гривні або долари, або іншу валюту, для того, щоб перечекати кращих часів. Звичайно, не треба закривати банківський рахунок і виймати всі кошти під ноги. Зручніше все-таки розраховуватися в магазині карткою, носити з собою готівку. Та й тримати великі кошти вдома теж не цілком безпечно в наш час. Та сума, яка для вас не є смертельно критичною, можна в банку залишити, почекати можливої стабільності, на яку ми всі дуже очікуємо. Якщо ж у вас ці кошти є важливі або відкладені на важливу покупку, серйозну покупку, поїздку чи в інвестицію в бізнес, або ви маєте допомогти комусь близьким, зробіть це зараз. Не чекайте, поки гривня буде коштувати 30 або 40, або коли ваш банк потрапить в той список, який потрапили банки, які я наводив на початку нашої розмови. На жаль, ситуація в країні така, що довіряти банкам особливої змоги немає, а ті установи, які на даний час ще нормально працюють, вони це роблять винятково за рахунок допомоги Національного банку. Тобто Національний банк фінансує всі більш-менш живі установи з тим, щоб вони могли обслуговувати нас з вами, тобто своїх клієнтів. Іншого способу заробити банкам, зараз, коли ніхто не бере кредитів через ситуацію в бізнесі, і банки змушені платити, в тому числі вам, великі відсотки, які вони їм обіцяли, заробітків банків немає. Тобто тільки Нацбанк і тільки підживлення з боку держави. Тому ми повинні цей ризик собі мати на увазі і зробити все для того, щоб потім не плакати гіркими сльозами над кровно заробленими коштами, які вас взяли і знов пропали. На цьому з банками все. Раджу вам бути ощадними в витратах, але не тримати на чорний день те, що багато в кого минулого року згоріло, коли курс був по 8, і було змога купити щось цікаве, щось велике, щось серйозне, а зараз цієї змоги вже немає. Будьте щасливі, будьте багаті, будьте веселі. Всього доброго!